Жителі острова Балі занепокоєні можливим виверженням вулкану Агунг. Балійці вважають гору священою, тож вони моляться просто на вулицях та благають вулкан заспокоїтись. Я надіюсь, Бог завжди оберігатиме нас та захищатиме наше село від вулкану. Місцева влада попередила – на східній частині острова небезпечно. Поблизу вулкану зафіксували сейсмічні поштовхи, а над горою з'явився дим, що свідчить про різке підняття магми до поверхні. Служби порятунку евакуювали вже близько 10 тисяч балійців, і ця цифра росте. Також чиновники звернулися до туристів. Їх закликають покинути небезпечну територію якомога швидше. Виверження Агунга може стати для балійців трагедією. Востаннє воно відбувалося у 60-х роках. Тоді внаслідок виверження загинуло більше тисячі місцевих жителів.